сказати, от ті, хто протестував під парламентом, вимагав антикорупційного суду, і людина Медведчука Рубан, і Савченко, яку в полоні чи раніше завербували. Це все одна група, і в умовах війни за незалежність їх всіх треба зачистити. Я думаю, що це був їхній план. Оскільки наші хлопці витримали цю атаку, хоча у них були розбиті голови, що, хоча їх демонстративно принижували, ви бачили це, але ніхто з них не пролив крові, і вони проявили себе як справжні захисники України, які розуміють, що тут центр Києва, а не фронт з росіянами, і тут треба інакше боротися. То все це добре спланована операція дискредитації зараз виглядає як фарс. Можна, будь ласка, уточнити, я перепрошую, все ж таки до того, що сказав вчора генеральний прокурор Луценко, знищити дві ложі і добувати мінометами чи кілометами тих, хто вижив, ну насправді дуже серйозні звучали заяви з вуст генерального прокурора. Як ви думаєте, як на це все дивляться наші колеги з-за кордону? І взагалі, чим це нам загрожує? Це просто виглядає, я не знаю, народ від... Ну він як Фейсбук-бот поводиться. Будь-що пише, будь-що говорить, він не відповідає за свої слова, а потім діями. Ми вчора дали дозвіл на розслідування цьому генеральному прокурору справи проти вже четвертого народного депутата. Луценко не довів до судового вироку всі попередні дозволи. Ні щодо Михайла Добкана, ні щодо Леся Довгого, ні щодо Вадима Новинського. Він все перетворює на піар. І ясно, що це дуже деморалізує багатьох людей. Втім, це наша відповідальність. Ми, як суспільство, маємо зробити собі нормальний парламент, нормального президента і нормального генпрокурора. Ми цього не уникнемо. Ясно, що це стара звичка будь-яких корупціонерів в будь-яких країнах прикриватися війною, прикриватися шпигуноманією. Хоча тут треба розуміти, що загроза терористичних атак в інтересах Російської Федерації в Києві, в багатьох інших містах України постійно є високою. Тому що Росія робить теракти отак не в одній країні світу і постійно. Тому ми це маємо розуміти. Але так само треба відділяти реальні операції від надуманих, щоб хтось міг там далі красти сотні мільйонів на день. Пане Єгоре, на вашу думку, чи вплине ось ця ситуація з Надією Савченко на подальший процес обміну заручниками? Адже прийняли Ірина Геращенко, заступниця, одна із заступниць Верховної Ради України, керівництва наголошує на тому, що це негативно буде впливати на подальші цикли. Я думаю, що потужне професійне керівництво СБУ і військове політичне керівництво держави – це єдиний спосіб, щоб наших полонених почати визволяти і щоб їх менше потрапляло в полон. Я не думаю, що будь-які заяви щодо Савченко чи проти неї можуть вплинути на поведінку Путіна. Він хапає, захоплює наших людей, і оскільки, слава Богу, цінність людського життя в Україні набагато вища, ніж в Росії, він ними далі торгується. Раніше він пробував їх вимінювати на нашу конституцію, ви пам'ятаєте. Зараз у нього інша ідея. Він продовжує це робити, поки він не буде отримувати по зубах. Ще запитання з приводу правок Лозового, що передбачає новий КПК тепер, чи ми так всі активізувалися, що відбувається зараз? Я дуже хочу, щоб ви і самі зрозуміли і пояснили цьому суспільству сенс цієї іншої маніпуляції. Поправки Лозового – це не поправки Лозового тільки. Насправді вони були підготовлені в комітеті Кожем'якіна, представника Батьківщини, і проголосовані голосами Народного фронту, Радикальної партії і Блоку Петра Порошенка. Сенс цих поправок був в тому, щоб зруйнувати для слідчих можливості проводити слідство і викликати обурення людей, що ви тепер без дозволу суду навіть поховати померлу бабусю не зможете. Вони це зробили, а вчора мав бути зроблений крок, який був сенсом цієї операції. Всім слідчим, окрім слідчих антикорупційного бюро, мали повернути нормальні умови.
людям мали повернути право нормально ховати людей, які відійшли в інший світ через хвороби чи через те, що вже старенькі. А антикорупційне бюро мали залишити в умовах, коли слідство проводити неможливо. Я вчора постійно говорив про це з колегами і пояснював, що це операція проти НАБУ. Це поламати, а потім в останній вечір сказати, ай-яй-яй, тут ми справді наламали дрів, як казав генеральний прокурор. Давайте все повернемо, окрім антикорупційного бюро. В чому був сенс цієї операції? По суті, вчора готувалося вбивство антикорупційного бюро, тільки не таке гучне, як за допомогою замовного аудитора чи права парламенту звільняти директора попередньої операції, а таке тихесенько, ну, не виходить у їхніх слідчих слідство. Сказали би через півроку, коли їх поставили умови, що у жодного ФБРівця воно не вийде. Слава Богу, вчора цей план нам вдалося зупинити. Тепер завдання в вівторок повернути всім слідчим країни, включно зі слідчими антикорупційного бюро, там вони називаються детективами, право нормально проводити слідство, а людям право нормально ховати людей, які померли не насильницькою смертю. Дякую.